перетіканням, натяками. Ця есеїстика, вона така, навіть загравання в певною мірою з якимись там науковими стилями, з якимись такими ідеологічними речами. В цьому смислі цю книгу я би всім радив. Відома попередня його книга, яка також продавалася, називалася «Флешка», а «Флешка 2GB» – це, по суті, розширеніше, доповненіше і більше видання.